28 вересня Краматорськ став майданчиком для налагодження прямих ділових контактів між представниками влади та бізнесу Донеччини. Учасники 12-го міжнародного економічного форуму презентували потенціал регіону та визначили, що допоможе українському Донбасу стати більш успішним. Ми повинні вистроїти чітку перспективу для бізнесу, куди буде двигатися регіон. І коли бізнес буде розуміти і бачити общу картину, він буде строїти свої плани. Захід зібрав понад 300 підприємців з різних міст Донеччини. Під час виставки «Схід-Експо», яка була презентована у межах форуму, вони представили найкращі зразки своєї продукції. Бізнес Донбасу сьогодні, в 2017 році, прежде всього, молодий, енергічний, цілеустремлений, роботоспособний, інноваційний. Ми стараємося дуже багато зробити не тільки для себе, для наших жителів міста і для всієї України. Підприємці також розповіли, що, на їхню думку, допоможе бізнесу регіону стати більш успішним. Це інвестиції, тому що все остальное, я вважаю, у нас є. У нас є заінтересовані лица, у нас дуже трудоспособні і цілеустремлені підприємці. Дуже важлива підтримка влади. І ми її маємо. І я так думаю, що підтримка буде наростати. І ми будемо розвиватися. За словами керівника Донецької облдержадміністрації Павла Жебрівського, у Донеччини є колосальний потенціал та людські можливості, щоб прийняти та освоїти міжнародні інвестиції. Під час форуму семеро підприємців отримали гранти до 500 тисяч гривень як співфінансування з обласного та місцевих бюджетів. Крім цього, місцевою владою розроблено стратегію розвитку регіону і низка програм для підтримки бізнесу. Особливу роль в їх реалізації відіграє система торгово-промислових палат України. Донецька область – це Україна. Для мене, як президента торгово-промислової палати України, перш за все важливо те, що в регіоні я побачив, що регіональна палата – це дійсно активна, вони роблять конкретну роботу, ця робота подобається бізнесам. Дізнайтеся більше, як долучитися до бізнес-заходів ТПП України на сайті uccci.org.ua.